Смертоносна атака російських окупантів на українську столицю. Ракета поцілила у багатоповерхівку у Шевченківському районі Києва. Загинула журналістка Радіо Свобода Віра Гирич. І ще 10 людей постраждали. У Державній службі надзвичайних ситуацій повідомили, що частково зруйновано перший та другий поверхи 25-поверхового будинку. 5 людей врятували надзвичайники. Не зрозуміла, що це. Прикрилася, в мене була кружка з чаєм. Вона в мене вилетіла, розбилася. Я не зрозуміла, що відбувається. Ужас. Жертв ракетного удару могло бути значно більше, каже міський голова столиці Віталій Кличко. Річ у тім, що будинок, в який поцілила російська ракета, новозведений і чимало родини ще не встигли заселитися до нових помешкань. Хотів би нагадати, що за цей час, за час війни в місті Києві загинуло понад 100 людей, 435 людей були госпіталізовані, травми мають. 4 дитини загинуло за цей час. Скільки це може продовжуватись, знає тільки одна людина, вона сидить в Кремлі, та людина, яка почала цю війну. Але наше завдання – зробити все для того, щоб припинити ці обстріли. Ще одна крилата ракета рашистів прилетіла до Фастова. У лікарні потрапили 2 жителів громади. Ще одну ракету збито над столицею силами протиповітряної оборони. Цікаво, що під час обстрілу Києва у столиці з візитом перебував генеральний секретар ООН Антоніо Гутєреш, який іще напередодні зустрічався з Владіміром Путіним у Кремлі. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк не виключає, що ракети – це листівка з Москви, та риторично запитав генсека, чому ж Росія досі має крісло у Раді безпеки ООН. Українські воїни маневрено обороняються та завдають контрударів, повідомляють у Генеральному штабі. На Донецькому і Таврійському напрямках рашисти намагаються не допустити перегрупування сил оборони України. Гатять з артилерії, мінометів та реактивних систем залпового вогню вздовж усієї лінії фронту. На Слобожанщині рашисти у наступ не йдуть, натомість намагаються утриматись на підступах до Харкова. На Ізюмському напрямку активних наступальних дій не проводив. Основні зусилля противник зосередив на веденні розвідки, виявленні оборонних позицій, підрозділів Сил оборони та їх ураженні вогнем артилерії. Дісталося окупантами на Сході. Лише на Донеччині та Луганщині наші захисники відбили 9 ворожих атак та спалили 6 танків, 12 панцерників, а також артсистему, автівку та зенітну установку. Відзначились і повітряні сили, знищивши в українському небі 15 цілей. Це літак, 5 крилатих ракет та 9 безпілотних літальних апаратів. Загальні втрати росіян уже досягли 23 тисяч у колись живій силі. Кількість знищених російських танків наближається до 1000, бойових броньованих машин – 2418, артилерійських систем – 435, літаків – 189, вертольотів – 155, а також майже 1700 автівок та багато іншого майна, яке більше не нашкодить Україні. Українські воїни повністю звільнили Кутузівку на Харківщині та село Руська Лозова, звідки окупанти гатили по Харкову з артилерії. Ворога звідти вибили силами штурмового підрозділу Головного управління розвідки під керівництвом командувача сухопутних військ генерала-полковника Олександра Сирського. Це стратегічно важливий населений пункт, що знаходиться на автомобільній трасі Харків-Білгород. Саме з цього передмістя в часи окупації ворог вів прицільний вогонь по цивільній інфраструктурі та житловим масивам Харкова. Російський грабунок українських аграріїв набирає обертів. Жителі окупованих територій фільмують, як росіяни вивозять крадене зерно до окупованого Криму. Ще одну колону вантажівок без номерних знаків
та відмічених символом рашистів Z опублікував народний депутат Олексій Гончаренко. Судячи з усього, більше 2 десятків вантажівок прямували вулицею воїнів-інтернаціоналістів у Мелітополі Запорізької області. Потім українське зерно потрапляє до окупованого Криму, а звідти часто до Росії. У Генеральному штабі також повідомляли, що лише з одного сільгосптовариства у Кам'янці-Дніпровській, що на північний захід від Мелітополя, окупанти вивезли більше 60 тонн пшениці разом з вантажівками. Допомога місту-герою. Координаційний центр Меджлісу у Львові спільно з Міністерством реінтеграції окупованих територій привезли до Ірпеня майже 3 тонни гуманітарної допомоги. Це 100 продуктових наборів від турецької організації «Афад». Кожна коробка вагою у 20 кілограмів. Тут є усе необхідне, щоб нагодувати родину. Макарони, сухофрукти, олія, чай та інше. Там був булгур. Є булгур ще. Це талант пас. Сподіваємось, це буде дуже корисним людям, які проживають в місті Ірпінь. Це наша допомога. Робимо, що можемо. Ми разом переможемо. Гуманітарну допомогу передали меру міста Олександру Маркушину. Далі міськрада розподілить її тим, хто найбільше потребує. Впевнений, що це буде дуже корисно для міста, але саме важливе те, що ми разом в ці складні часи показуємо і насправді переживаємо, співпереживаємо той біль, ту трагедію і впевнений в тому, що все це дуже швидко буде відновлено і стане більш навіть краще, як сказав мер. Тобто рухаємося разом далі до розвитку і для того, щоб стати більш сильнішими і більш єдиними після перемоги. Разом із продуктами волонтери з координаційного центру Меджлісу привезли іще 100 навчальних книг для малечі з інформацією про небезпеку мін. Це комікси та розмальовки, а від МНС Туреччини – 100 рюкзаків. Вони не порожні. Там є аптечка, дощовик та навіть радіоприймач. Ага. Маска є. Знаєте, Бруд. Щоб збирати. Міський голова Ірпеня вирішив, що рюкзаки віддадуть до шкіл. Вони будуть корисні для дітей під час навчань у парках міста. Деякі уроки проводить в парках, на вулиці. І вчитель вже бере дітей і вже йде з цим рюкзачком. Да. Там ліки, наприклад, і все, що може бути. Мені здається, там зараз щось є, так? Там є базовий набір. Базовий набір є. Я маю на увазі, ми доукомплектуємо, і у кожного вчителя, коли він виходить вже з дітьми на вулиці, проводить будь-яке заняття, вже цей сигнальний рюкзачок. Ірпінь дав гідну відсіч ворогу і не пропустив його до столиці. Тому окупанти мстилися, знищивши півміста та убивши близько 300 мирних жителів. Приблизно до 120 одиниць техніки противника було знищено. Це дуже велика кількість їхнього живого складу знищена повністю. Внаслідок цього більше ніж 50% міста і критичної інфраструктури знищено. Нема жодної школи, нема жодного садочка, в який не влучила бомба. Вони обстрілювали сутками день і ніч наш приватний сектор, багатоповерхові будівлі, наші заклади культури, спорту, освіти, повністю нищили все і хотіли цим самим залякати. Не вийшло. У Меджлісі пообіцяли сприяти відновленню міста і домовитись з Туреччиною про допомогу. І те, що тут відбувалося, і те, що ваші люди, які були під час окупації, і вони і вистраждали, і є жертви, все це є на алтарі української держави. Я не хочу цих пафосних слів.
Всі ті наші люди, які зараз є на материку, молоді люди, вони зараз в лавах Збройних сил. Частина наших людей, які намагаються допомогти от таким громадам, і різним центрам, інститутам, лікарням. Ми намагаємося працювати з турецькими організаціями, з урядом Туреччини. Я зараз говорю виключно про гуманітарну допомогу, з громадськими організаціями європейських країн. І зрозуміло, що все те, що нам вдається, це доходить до людей, які цього потребують. Нині звільнене від окупантів місто оживає. До нього повернулися близько 15 тисяч жителів. Починається активна відбудова. Уже влітку тут планують відкрити нову школу, яку не встигли добудувати до повномасштабного нападу Росії.